Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. На початку коротко про головні теми випуску. Миколаїв став четвертим містом, у якому працюватиме сімейний радник. Сьогодні на вулиці Соборній відбулася акція «Миколаєва розмовляє українською» з нагоди Дня української писемності. Про ці та інші події більш докладно. Відсьогодні у Миколаєві працюватиме сімейний радник. Хто саме та якими питаннями займатиметься – дивіться далі. Сімейні радники – спільна ініціатива Мін'юсту, системи безоплатної правової допомоги та громадськості, спрямована на забезпечення захисту прав громадян у сфері сімейного права. Першим сімейним радником у Миколаєві стала Катерина Мутієва, за фахом – жінка-юрист. Каже, у справах, які стосуються родини, люди неохоче довіряють посадовим особам. Саме як сімейна радниця, мій основний обов'язок полягає не в консультуванні, а в тому, щоб поговорити з людиною, розкрити її, і перенаправити туди, де їй дійсно допоможуть. Щоб стати сімейними радниками, громадяни проходять спеціальну підготовку. Співпрацюватимуть із юристами, державними виконавчими службами, соцзахистом, поліцією та психологами. По суті, я просто небайдужа громадська активістка. І неважливо, чи я юрист, чи я психолог. Я маю бути десь трошки юристом, десь трошки психологом. Десь трошки проконсультувати, десь трошки вислухати людину. На презентацію ініціативи прийшла Жанна Курченко. Вона клієнтка Центру безоплатної правової допомоги. Після розлучення із чоловіком намагається отримати від нього борг по аліментах. На сьогодні це 56 тисяч гривень. За два роки відбулось 26 судових засідань в їх справі. Мама, виходить, робить все, а тато нічого, тому що після розлучення є заборгованість 56 тисяч. Він розуміє, що є проблемка, і починає платити аліменти. А заборгованість, каже, та по 100 гривень згідно із законом. Жанна каже, сімейні радники потрібні, адже не кожен знає, куди звернутися по допомогу. Знаєте, я ніби як маленька, але сильна жінка. Тобто, якщо я пройшла 25 сусідів, 26, я ще 30 прийду. Для мене це не було проблемою, але не всі такі, як я. Миколаїв став четвертим містом, де працюватиме сімейний радник після Києва, Одеси та Львова. Прийматиме відвідувачів Катерина Мутієва щосереди з 9 до 12 години у 2-му Миколаївському місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаєв розмовляй українською. Під таким гаслом сьогодні на вулиці Соборній відбулася акція з нагоди Дня української писемності. До акції долучилися учні загальноосвітньої школи номер 7 та співробітники Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Мета – збагачення словникового запасу миколаївців та популяризація української мови серед населення. Мета акції – переконати і наших городян, і взагалі суспільство в тому, що Миколаїв не настільки російськомовне місто, і що дійсно тут розмовляють українською, тут є бажання вчити українську, тут є сьогоднішня потреба вчити українську, адже Миколаїв з його заснування був україномовним містом. Школярі зупиняють на вулиці перехожих та пропонують пройти анкетування. В кожній анкеті 11 питань. Я вам зараз основні. Наприклад, якою мовою спілкуються ваші батьки, якою мовою спілкуєтеся у побуті ви, чи читаєте книги українською мовою. Саме ці питання поставлені тому, що щоб попитати та дізнатися взагалі, як люди відносяться до української мови. Залучився тому, що я вважаю, що українська мова – мова, якою повинні спілкуватися всі українці, тому що це є наш скарб. 21-річна Олена Хорова взяла участь у вікторині на знання української мови. Взагалі в нас мови учать батьки наші. Тобто, якщо батьки розмовляють на російській мові або на українській, то дитина буде розмовляти. Тобто, це все береться від батьків. Сучасна українська мова пов'язана з конкретною датою. А так, коли людина вже підростає, з дитини, то вона буде розмовляти на тій мові, якій зручно. Надія Веремій спілкується і російською, і українською мовами. Пройшла анкетування. Підподіл класи на дві групи – російські та українські. Я знаю. Ви ж бачите, тут є українська, російська мова. Видали постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну державну мову. Не обов'язково на українській мові. З цих дат видно, наскільки важко було українській мові. Я ж сама з Житомирської області. Я там родилася. Там мене батько, там батько загинув, там мама в мене, там брати в мене. Були вже немає. Так що
Я люблю українську мову. Усього учнів опитали 50 людей. Відповіді перевірять співробітники Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Результати оприлюднять на своєму сайті. Говорить українською! Світлана Кльосова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку отримали подарунки для білого ведмедя Нанука та його родині – зефірки і сметанки. Солодощі та іграшки ведмедям передали їх європейські опікуни. Про це повідомляється на сторінці зоопарку у Фейсбуці. Нанук отримає свої подарунки 24 листопада у свій день народження. А от зефірці та сметанці вже вручили подарунки. Опікуни побажали, щоб співробітники зоопарку відзняли відео, як ведмеді граються з подарунками. На відео бачимо, як ведмеді грають м'ячем та куштують ласощі. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений питанню нової спільної ініціативи, яку впроваджує Міністерство юстиції України та Координаційний центр з надання правової допомоги та громадськості «Сімейні радники». Яку допомогу зможуть надавати громадянам сімейні радники і коли у Миколаєві буде впроваджено цю ініціативу, розкажуть начальник головного територіального управління юстиції Роман Возняк та сімейна радниця Катерина Мут'єва. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі.